Добрий вечір. Це тема дня. Станом на 10 годину 24 квітня в Миколаївській області нових підтверджених випадків COVID-19 не виявлено. Всього зареєстровано 103 підтверджені випадки. Серед них 31 медичний працівник, йдеться у повідомленні на сайті облдержадміністрації. З 24 квітня по 11 травня 2020 року кладовища на території міста Миколаєва закриті для відвідування громадян. Відповідне рішення погодив виконком міської ради. Інформація оприлюднена на сайті міської ради. Виняток становлять випадки поховання померлого за умови проведення ритуальних обрядів з дотриманням протиепідемічних правил, зокрема участі не більше, ніж 10 осіб, і забезпечення відстані між присутніми не менше 1.5 метра. Як буде виконуватись рішення про закриття кладовищ? Як відбуваються поховання в період карантину, розповість наш сьогоднішній гість. В студії директор комунального підприємства Миколаївської міської ради «Миколаївська ритуальна служба» Олександр Сагайдак. Олександра, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що знайшли час і приїхали до нас в такий час в нашу студію. Вчора під час онлайн-зв'язку з містянами в мережах Facebook та Instagram закриття кладовищ прокоментував миколаївський міський голова Олександр Сенкевич. Давайте послухаємо його коментар. Попереду в нас поминальні дні. І хочу вам сказати, що сьогодні у нас був виконком Миколаївської міської ради, і згідно з постановою обласної комісії ТБНС, ми закриваємо на вихідні кладовище для відвідувань. До кінця нашого карантину, до 11 травня, ми закриваємо кладовище для відвідування, виключно для захоронення. Тобто, якщо ви хочете поминальні дні прийти на кладовище, будь ласка, змініть свої плани, зробите це після 11-го. Головне, щоб ви пам'янули своїх близьких вдома молитвою, чи може там зайшли, якось там поставили свічку і пішли далі собі там з церкви. Хочу подякувати всім, до речі, забув сказати, хочу подякувати всім, особливо працівникам поліції, за те, що ви як провели Пасху. Сподіваюсь, що не гірше ми проведемо і поминальні дні, і не будемо скупчуватися, особливо на кладовище. Це тема дня. Олександр Сагайдак у нас в студії. Олександра, будь ласка, як буде виконуватись рішення про закриття кладовищ? Рішення вже виконується. Де є можливість, ми перекрили і шляхи проїзду. На жаль, шляхи пішого доступу перекрити ми всі не в змозі, так як відсутня огорожа. Тому, ну, от, наприклад, центральне міське кладовище Мішковська, воно межує з пустирем, і як заборонити людям не йти на кладовище? Як це можна зробити чи не можна? Наскільки я знаю, в ці дні буде чергувати поліція на кладовищі, на центральному міському кладовищі, ну, в народі Мішковка. Там на головних входах будуть дежурити патрулі. От. Наскільки люди будуть іти туди, ніхто предположити не може. Ну, как бы, я надіюсь на здравий смисл граждан. Все-таки ми опублікували інформацію на нашій страниці, увідомили і розвішали об'явлення. Ну, раніше ми розвішували, що буде закрита, как бы, перед уборкою. Зараз, звісно, в зв'язку з прийняттям рішення, везде повішали об'явлення, що буде закрита включительно до 11 мая. Тобто поліція буде чергувати на центральних входах на кладовище, так? Так. Якщо люди будуть йти не центральним входом, а іншими шляхами і іншими дорогами, чи хто буде стежити за цими людьми? Звісно, все одне поліція?
Наши сотрудники по мере возможности будут сигнализировать, естественно, но, конечно, обратился и попросил, чтобы люди понимали, отнеслись с пониманием, не вступали в конфликты в случае таких вот... Ну, тобто з поліцейськими сперечатись з поліцейськими, не треба, і з вашими співробітниками, і з нашими сотрудниками до кладбища, щоб не було конфліктів. Тобто, Олександре, ми можемо підкреслити зараз, під час нашого ефіру, що люди, які все ж таки вирішили відвідати кладовище, якщо їм там зроблять зауваження якесь, щоб вони не реагували досить так негативно, так? Так. Ну, будь ласка, звернитись. Я обращаюсь к жителям города, к посетителям кладбища и прошу очень все-таки остаться дома в эти дни, отнестись с пониманием. Это, скажем так, не наше личное решение, это решение органов власти и вышестоящих государственных органов по поводу ограничения доступа в эти дни. І на момент карантину. Спасибі, Олександре. В ефірі програми «Тема дня» 21 квітня 2020 року начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Федір Калмиков зазначив, що співробітники поліції задіяні в охороні громадського порядку у поминальні дні і будуть працювати в посиленому режимі. Давайте згадаємо, як це буде. Щодо дій поліцейських, так, поліцейські однозначно будуть задіяні для охорони публічного порядку та безпеки, будуть слідкувати за дотриманням карантинних правил, але здебільшого, я вважаю, це буде дотримання правил дорожнього руху тими водіями, які будуть приїздити на кладовище, якщо вони будуть, звісно, туди приїздити. І, як я сказав, вже охорона публічного порядку та безпеки. Відповідно до вимог постанови 211, у нас взагалі заборонено скупчення людей, а саме більше двох осіб. Тому я вважаю, що, як показала вже минулий тиждень, коли відзначали Пасху, будемо сподіватися, і я вірю в це, що наші люди дійсно сумлінні, вони дотримуються всіх зазначених вимог, правил. Можна пом'янути своїх померлих родичів, друзів і дома. Це не значить, що ми про них не пам'ятаємо. Я вважаю, що можна обмежити себе в тому, щоб саме їхати на кладовище. Це тема дня. І зараз ми прослухали коментар начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Федіра Калмикова. З 25 по 28 квітня буде закрите кладовище в місті Первомайську. Про це нам повідомив телефоном секретар Первомайської міської ради Сергій Бондарчук. Його коментар, будь ласка. Вчора було засідання комісії ТЕП та НС в місті Первомайську, і було прийнято рішення закрити кладовище на поминальні дні. Тобто воно на сьогоднішній день є громадським об'єктом, люди можуть відвідувати, приводити могилки в порядок з дотриманням обмежувальних заходів, це кількість не більше двох осіб, відповідна дистанція, засоби індивідуального захисту. Однак на період поминальних днів кладовище буде закрито. Також телефоном ми поспілкувались з головою Василиновської ОТГ Олександром Румянцевим. Він розповів про обмеження доступу до кладовищ у поминальні дні на території громади. То у нас рішення прийнято, воно є на сайті, про обмеження доступу у поминальні дні до кладовищ. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і рекомендацій санітарного лікаря. Тому будуть патрулювати представники поліції в день проведення поминальних заходів і працівники селищної ради. Обмеження полягає в тому, щоб регулювати доступ людей на кладовище по кількості. І само собою зрозуміло, що ніяких
вони називаються, оті. Освячення, там богослужіння, ніяких ми там не будемо проводити. В рішенні Миколаївського міськвиконкому вказано, що винятком для відвідування кладовищ є здійснення поховання. Обмеження – це більше 10 осіб та дистанція між ними. Олександра, скажіть, будь ласка, ці правила встановлені лише на період помінальних днів, чи вони діють весь час протягом карантину? Не більше 10 осіб і 1,5 метра. Наскільки я розумію, ці обмеження діють на весь період карантину. І вже по опиту можу сказати, що і в храмах, там, де проходять обряди відпівання, і якщо це не в храмах, то возле дома, люди стараються, і руководство, естественно, храмов не больше 10 человек пропускать в помещении. Скажи, будь ласка, хто і як контролює це, щоб людей було не більше 10 і вони дотримувались дистанції? Чи ви покладаєтесь на свідомість громадян? Безусловно, в основному це ми полагаємося на сознание граждан. Ну, і самі стараємося контролювати це і просимо соблюдати дистанцію, одягати средства індивідуальної защити. Що ще змінилось в організації роботи вашого підприємства? Адже ваші працівники, як і всі містяни, мусять дотримуватись правил безпеки. В нашій роботі практично нічого не змінилось, так як единственное, что добавилось, я так понимаю, как у всех, это средства индивидуальной защиты. Антибактериальные средства для обработки рук, перчатки, маски, респираторы. Лише ці зміни, так? А решта, як і в принципі, да, работаем в штатном режимі. Да. В штатному режимі. Першою померлою людиною з діагнозом COVID-19 на Миколаївщині стала жителька села Воронівка Вознесенського району. 9 квітня її було госпіталізовано до інфекційної лікарні, а 11 квітня діагноз коронавірус підтвердили методом полімеразної ланцюгової реакції. Подробиці у Валентини Гурової та Євгена Сержука. Вранці тіло померлої із центру інфекційних захворювань перевезли до моргу 3-ї міської лікарні. Сьогодні ми розтин не робили, тому що це підтверджений випадок. Зроблено ПЦР прижиттєво, доведений, тому тільки видавали тіло. Ми повинні загорнути тіло у простирадло, змочене дезрозчином, ми так і зробили, а також засипати хлорноізвісті, вибачте, забула слово на українській мові, потім закрити цей мішок водонепроникний, в якому тіло до нас доставили, в такому вигляді покласти в труну, закрити і відправити для захоронення без прощання з рідними. За тілом приїхав автомобіль комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Водій у спеціальному костюмі, окулярах та респіраторі. Тіло в анатомічному пакеті поклали в труну, вивезли з приміщення моргу, закрили та обробили дезінфектором. Поховають жінку на кладовищі у селі Воронівка, розповів голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензар. Буде син присутствувати, насколько я зрозумів. Може, я присутній здалека, там відсотки побачив зараз. Одна ритуальна служба, яка виконує всі роботи, це Миколаївська. Що одна прислали, ну там син бабушки, де померла. Він сам оплатив всі послуги. Тіла померлих від коронавірусу, якщо такі будуть у Миколаєві, відвозитимуть до моргу 3-ї міської лікарні через наявність спеціального залу. Цей морг в нас пристосований до особливо небезпечних інфекцій. У нас є окремий секційний зал для проведення розтинів при особливо небезпечних інфекціях. Тому ну, це взагалі було, да, там холера якась або інші інфекції. І наш морг для цього пристосований. Тіла померлих від COVID-19 ховатимуть протягом 24 годин.
Це тема дня. Олександр Сагайдак у нас в студії. Олександр, будь ласка, зараз ми побачили відеоматеріал наших колег Валентини Гурової та Євгенія Сержука. Тобто вивезення тіл померлих від COVID-19, це покладено саме на вашу службу, так? Чи забезпечені ви необхідними засобами безпеки? Звісно. Як тільки поступила нам заявка и о том, что нас хотят назначить ответственными за данный вид работ, услуг, сразу, естественно, закупили все необходимые средства, комбинезоны защитные, респираторы, все, что нужно и необходимо по рекомендациям главного санитарного врача Украины. Вот, были готовы, естественно, как и отреагировали. Думаю, что и как показали уже личным примером, и в дальнейшем поможем и городу, и области, если нужно, и жителям города. А скажіть, будь ласка, це обов'язково, щоб померлого від COVID загортали у спеціальний пакет і тільки потім клали в труну? Такие рекомендации нам, мы работаем согласно рекомендации. Ничего от себя вы не використовуете, здоровья, так? Да, и главного санврача. Так как было рекомендовано все защитные средства использовать, это анатомический пакет и закрытый гроб. Естественно, тех люди, кто там еще есть ограничения по поводу, если бы хоронили мы, опять же, наши сотрудники на кладбище тоже были бы одеты. И еще дополнительный момент контроля ведется перепись всех присутствующих на прощальной церемонии. А кто их переписывает? На кого? В данный момент укладена эта функция? Я скажу за себя, у нас эта функция положена на смотрителей кладбища, где происходит захоронение. Они также на момент захоронения будут обеспечены защитными средствами и будут производить перепись всех присутствующих. Попросили также обратиться... Это сейчас будет какого похования? Нет. Лише именно только... Під час... Да, так, если умрет человек с подтвержденным диагнозом. Вот. Также обратились к полиции, попросили присутствие их сотрудников на кладбище, так как могут быть разные ситуации. А померлого від цієї хвороби теж і в труні його залишають в спеціальному пакеті? Так. Не знімають да. з нього? Ні. А саме поховання, воно відбувається теж при таких обережних заходах? Тобто не підходити близько до труни? Естественно, да, запрещено прощаться, цілуватися, а это невозможно сделать, так как адже загорнутий. Гроб, да. Олександре, будь ласка, щоб там не було, але поминальні дні є поминальні дні. І ваша служба, вона, звичайно, готується до них. Не лише тим, що забороняє людям йти на кладовище, а ще й тим, і це головне, що ви робите прибирання на кладовищах, слідкуєте за чистотою. Будь ласка, цього року як це відбувається? В этом году все происходит так же. Надеюсь, что будет еще лучше, чем в прошлом. Нам помогло в этом, в принципе, и погодные условия. За всю зиму как бы не было ни снегопадов, ни особых морозов. Мы всю зиму занимались вывозом мусора, уборкой. Я думаю, что люди, которые посещают в данный момент кладбище, видят результаты. Стараемся наводить порядки, делаем санитарную обрезку деревьев, уборку после урагана, естественно. По всем жалобам посетителей реагируем.
спиливаем какие-то упавшие деревья, выносим из секторов, также убираем, расчищаем проезды. У ведении вашей службы сколько кладовищ? В данный момент 14, но планируется, что еще добавится 2, на которых мы, в принципе, и так производим уборку. Это кладбище одно в Коренихе Малой и одно в Коренихе Большой. Там просто их по 2 кладбища в каждом населенном пункте. И одно и другое за нами закреплено, а 2 еще как бы не закрепили. 14 кладовищ, чи встигаете ви усі їх прибрати? Сами, конечно, мы бы не успели сделать данную работу, но мы привлекаем, естественно, и других подрядчиков, и физическую силу, и технику. Хочу поблагодарить администрации районов, которые помогают, особенно центральный район, Корабельный. Вот, в уборке оказывали помощь, непосредственно предоставляли технику. И на сегодня можно сказать, что наши міські кладовища, вони виглядають пристойно. По сравнению... Вашими трудами. Да. Думаю, что выглядит намного лучше, чем было. Ну що ж, Олександре, спасибі, що все ж таки знайшли час і приїхали до нас в студію. Олександр Сагайдак, гість нашої студії сьогодні. Це була тема дня, але якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.